на захисті країни. Народний депутат України від Калущини Едуард Прощук став одним із співорганізаторів законодавчої ініціативи про заборону виїзду за кордон високопосадовців в разі воєнного стану. Безпекові питання зараз номер один на порядку денному Верховній Раді. Едуард Прощук зазначає, що протягом останніх місяців посилились різні провокативні і недостовірні інформаційні атаки. Тому варто не піддаватись на провокації ворога та максимально зберігати спокій. Була вже названа конкретна дата, 16 лютого, власне, в цей день мало відбутись вторгнення. По інформації багатьох таких, скажімо, західних ЗМІ з хорошою репутацією, дуже хороший, як на мене, крок зробив Володимир Зеленський, що ми зробили цей день днем єднання, ми вкотре показали нашу єдність. Нардеп від Прикарпаття Едуард Прощук переконаний, сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднуватись, підтримувати один одного та зберігати спокій задля блага нашої країни та всіх українців.